битва на сьогодні буде між крижаними вовками та Кременчуком. Після перемоги Херсонського Дніпра. Друзі, перше вкидання, матч розпочався. Серйозний силовий прийом зараз, який був. Поштовх в спину, проте порушення немає. Шайбу Кременчука, небезпечна атака. І її закидають! Все ж закидає Кременчук, відкриває рахунок вже на другій хвилині цього поєдинку. 1-0. Шайбу закинув Микита Кисельов. Микола Сидоров. І зараз знову можливість для того, щоб другу шайбу закинути, і вони це роблять. Після китка Кисельова на добиванні був його товариш по команді Данило Фурса. Але в них є можливість створити небезпечний момент в атаці. Сергій Микульчик, і як закидає зараз Микульчик! Індивідуально навіть старець він продемонстрував на дуже високому рівні. Пройшов одного захисника, змістився в центр і сильним китком відправляє шайбу в кут воріт Кременчука. Тим самим скорочує відставання своєї команди до однієї шайби. Друзі, 5 хвилин, 3 закинуті шайби. Суперпоєдинок ми з вами зараз спостерігаємо. Але бере ініціативу на себе, проходить всіх суперників, ще й віддає передачу. Сергій Микульчик, автор закинутої шайби, вовків віддає передачу на Порупу. А Порупа невдало повертає її на Микульчика. Зараз небезпечна контратака. Данило Фурса йде вперед. Це можливість. І 3-1 робить рахунок Данило Фурса. Повертають собі її. За поштовх суперника Кличкою Олег Штрабов покарає Олександр Палупа. Номер другий команда Кришенів. Кидок і закидає. Закидає Іван Цепнятов шайбу четверту для своєї команди. 4-1 рахунок на користь кременчужан, гостей сьогоднішнього поєдинку. Небезпечна помилка зараз була, і нею користуються гравці кременчужан. Тимур Гриценко є автором п'ятої закинутої шайби для своєї команди. Яка ж помилка зараз була у захисті вовків? Правді там немає. Але у боротьбі Цепнято виборює шайбу для своєї команди. Тому атака продовжується, перехоплення зараз небезпечне. Кидок і закидає. Як же гарно зараз закидає Олексій Красильников. Дуже гарно розіграли зараз свою комбінацію гості сьогоднішнього поєдинку. Знову Філіп Кривошапкін. Його контролем знаходиться шайба. Гарно він обіграє Федосова. Толстушко. Передача, яка небезпечна зараз. І закидає. Накидає шайбу Іван Савченко. І робить рахунок в нашому матчі 7-1. Половина поєдинку тільки пройшла, а вже Дворник до відбору. І допомагає команді створити наступний момент. І закидає. Як же ж гарно зараз закидає шайбу 13-й номер вовків. Цепнятов. І закидають. Закидають шайбу. Кременчужан, Руслан Єфимочкін це робить. 61-й номер. Перехоплення Сергій Микульчик на швидкості він зараз. І все ж кидок відбувся. Зараз бійка може розпочатися, не сподобалося Владиславу Грицьких поведінка Михайла Бурнатова. Штовханина розпочалася. Проте рефері поєдинку швидко. Там суперники, судді не втручаються. Руслан Заболотов, номер 9. Дуже серйозне протистояння у нас зараз. Принципово зараз ніхто суперники не падає, але все ж. Бійка закінчується. Обмін ударами у нас відбувся. І
Фурсе в Рюгін. Фурсе йде вперед, віддає на Зайцева. Зайцева одразу трьох зустрічають і помиляються. Яким зараз скидком закидає шайбу Данило Фурса. Яка майстерність. Як же зараз помиляється. Але помиляється при прийомі шайби. Передача, і як зараз забуває Гліб Кривошапкін з передачі Богдана Поліщука. Як по книжці зараз провели контратаку підопічний Олександра Савицького. Після помилки в зоні суперника від Руслана Заболонова.